Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Вчора, 16 серпня, ввечері в Миколаєві на перехресті проспекту Центрального та вулиці 6 Слобідська сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль марки «Мазда» їхав зі сторони вулиці Котельної. Не пропустив Ауді, що рухалась проспектом зі сторони 3-ї Слобідської. Машини зіткнулися та відлетіли одна від одної на відстань 15 метрів. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмовані обидва водії та пасажирка Ауді. Авто отримали механічні пошкодження. На момент дорожньо-транспортної пригоди світлофор на перехресті працював у режимі «блимаючий жовтий». У дитячому містечку Казка відбувся екофестиваль. Організували його учасники мовного табору «МЕСКО-2018», який є одним з проєктів Корпусу миру. Для відвідувачів містечка працювали 4 локації. Цей табір – семиденний англомовний. Ми не тільки там вчимо англійську. Ми спілкуємось, ми дізнаємося про такі проблеми, як самооцінка, резолюція конфліктів, проєктний менеджмент. Тобто є цей проєкт, який у нас зараз – це результат наших уроків. Так, звичайно, усі діти, що я зустрічав в Україні, надзвичайно цікавляться громадською діяльністю, та всі вони хочуть кращої країни для себе та своїх дітей. І тому так, відповідь так. Учасники табору Корпусу миру «МЕСКО-2018» зібрались у дерев'яній фортеці. Тут вони представлятимуть свій соціальний проєкт. Ми з моєю командою придумали саме от концепцію цього заходу, на якому ми зараз знаходимось. Потім ми виходили на сцену, сиділи судді, це наші стафери, тобто ці люди, які над нами, які є нашими наставниками, вчителями. Ось вони оцінювали ці проекти, а також потім серед кемперів проводилося голосування. Кожен з 52 кемперів отримав своє завдання на фестивалі. Я займаюся організацією ігор для дітей. Я сам обрав, мені подобається проводити час з дітьми. Я обожнюю їх розважати. Я буду розмальовувати дітей акварем. Я займаюся вже малюванням з 5 класу, я дуже люблю малювати. Це і хобі, і я думаю, в майбутньому буде майбутня професія. Поряд з аквагримерами розташувались майстри орігамі. Свої орігамі не є. Є супер орігамі, самолітик. Пропонували дітям малювати та зробити світлину у фотозоні. Я дуже задоволена, тому що... Я дуже задоволена. Тут кількість емоцій, яку я тут отримала, їх не передати. Це така собі зарядка перед початком навчального року. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. А команда «Нового дня» продовжує свою роботу та дарує глядачам гарний настрій. Тож не перемикайтесь з телеканалу «Миколаїв».